Данюк, Катерина. Дякую. Мені з цього пакунку сподобався альбом, і я в ньому буду малювати природу. Павло Маланіч пошкільний портфелик приїхав з Петрикова вперше. Показує, що отримав. Олівці. Обкладинки. Гуаш. Пенал. Юрі та Ніні Сніжок по 10. По свої пакунки діти прийшли з дідом Михайлом Жуком. Я дідусь їхній, оформлений опікуном. Тому що тато там помер, вони сироти, двійнятка, дівчинка і хлопчик. Все, вчаться гарно, слухаються, дуже послушні діти. Допомагаємо. Допомагають дідусю і бабусі. Дітям все потрібно. Нам лічно, то звичайно, що. А дітям воно все, вони що получать, то їм радісно і приємно. Вартість одного набору приблизно 350 гривень. Гроші та речі дали підприємці. Збирали приладдя з 13 липня, розповіла співорганізаторка проєкту Аліна Муц. Цей рік такий перший за останні, напевно, що 6-7 років, якому ми не маємо можливості дати портфелики, тому що акція, на жаль, не назбирала пакунків. Портфеликів їх було лише 4. Тобто у минулому році було 250-300 портфелів, в цьому 4. Тому ми ці портфелики, ми мали ще резерв з минулого року і 10 портфелів ми передали на Caritas Кам'янське, щоб не створювати між нашими підопічними якісь незручності, що комусь попадеться, а хтось не отримає. Ця акція є особлива. Як бачите, кожна людина є зараз в захисній масці, маємо антисептики тут. Тобто стараємося провести, навіть незважаючи на таку трошки більшу скупченість людей, щоб ця акція відбулася з дотриманням санітарних норм. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.